Інноваційна роль бібліотек у сучасно-молодіжному соціумі. Такою була тема семінару для працівників читальних залів Прикарпаття. Йшлося про популяризацію української книги серед молоді та надання різноманітних бібліотечних послуг. На семінарі наголошувалося, бібліотека – це місце, де зберігається мудрість поколінь. Відтак вона не повинна втрачати свого призначення. Бібліотеки переживають непрості часи. І десь, щоб бібліотека сьогодні повинна утвердитися, вона повинна про себе заявляти різними послугами, різними презентаціями, різними зустрічами, ті, які сьогодні цікаві для молоді. Загалом на Прикарпатті з бібліотеками для юнацтва ситуація не з найкращих, стверджують фахівці. До їх скорочення в районах спричинилась, зокрема, децентралізація. Є проблема, є питання зберегти їх, зберегти цей простір для молоді або в ОТГ відкривати нові якісь інформаційні центри, які би були платформою для заходів, молодіжних заходів, для заходів для молоді, де вони би могли бути самі собою. А от в Печеніжинській ОТГ існує 10 бібліотек для юнацтва. Найбільш проблематичною для них – нестача літератури. Бібліотекарі кажуть, аби повернути молодь в читальні зали, потрібно повсякчас оновляти бібліотечні фонди. Нема тієї літератури, яка би могла задовольнити молодь. Ми стараємося, ведемо зошит незадоволеного запиту, де яку літературу хотіла би молодь отримати і що би потрібно для читача, для молодого читача. Вони дорогі і переплатити ці видання не кожна сім'я може. Попри загальні негаразди, що їх обговорювали учасники тематичного семінару, бібліотеки і надалі залишаються джерелом інформаційних, освітніх та культурних потреб людей. За офіційною статистикою, близько 15 тисяч місцевих школярів щороку звертаються, зокрема, до обласної юнацької бібліотеки. І кількість її відвідувачів повсякчас зростає. Віра Коцунброн-Василик, новини на Вежі.